Красилів при чутті виборів на них у місцевих жителів великі сподівання. Я думаю, в першу чергу зрушення мають бути в кращу сторону для нас. А це вже залежить від керівництва, кого ми оберемо, які зрушення вони зроблять. Очолити Красилівську громаду виявили бажання 6 кандидатів. Ще 11 політичних сил висунули своїх представників в депутати міської ради. Від кожної партії в середньому близько 20 кандидатів. Я не знаю навіть, які кандидати. Ті кажуть, за того голосуй, ті за того, навіть не знаю, за кого голосувати. Товариші казали, що старалися підкупляти. Там. Грошима чи продуктами? Грошима. Ну, для мене не предлагали. Чутки про підкупи виборців спростовують Красилівські виборчі комісії. Кажуть, серйозних порушень не фіксували. Були, можливо, такі порушення, як з агіт літературою, що, ну, можливо, там тиражування не завжди проставлялося далі, але це вилучалося буквально на перших годинах. Так, і агітація, і сама робота комісії проходить спокійно і врівноважено. На виборчих дільницях останні приготування, кажуть, узгоджують технічні дрібниці. Проходить до уформування дільничих місць, дільничих кімнат, тобто це технічні питання, вивіски, тканини, виборчі списки уточнювались, надані найближчі. Тобто мертвих душ немає. Юрій Курочка, Наталя Сідова з Красилова для інформаційного випуску.